Смілянська команда дітей та молоді з особливими потребами та їх батьки є дуже дружною. Згуртовує їх міський центр соціальних служб. І зустрічі тематичні проводять, і в заходах спільно беруть участь. Але все одно твердять, спілкування забагато не буває. Тож після чергової мандрівки в Канів, де брали участь у фестивалі «Дніпрові хвилі», виникла ідея ще однієї подорожі. Ми часто їздимо в Черкаси, ми їздимо в Канів, ми відвідуємо різноманітні місця, які по нашому, по району. Да, і ми дуже вдячні за це, але якось ми їхали на Канів на фестиваль і виникла така ідея, що давно вже ніхто не був в Умані, і там багато викладено фотографій, перебудували. Ну, ми згадали з мамами, що дуже б хотілося відвідати знову, бачити, що там змінилося, і щоб діти відпочили трошки і приїхати. Але розуміючи, що дуже далеко і це затратна така поїздка, то ми згодні на будь-які умови. Ми дуже вдячні, що нас почули, нашу ідею, і воплотили життя. Отже, ідея з'явилась, бажання теж. І куратори із Центру соціальних служб підтримали своїх підопічних. Активно долучились до організації поїздки. Адже розуміють, наскільки важливим є для родин, що виховують дітей з особливими потребами, спілкування. А подорож в Умань – це не лише дуже цікаво і красиво, а це нові враження, нові знайомства. Буквально пройшов місяць. І ми після того, як запланували, вже їдемо в довгоочікувану Умань. І так символічно, минулого разу у нас була 21 особа, а сьогодні 42. Тобто ми збільшили нашу команду в два рази всього за один місяць. Тому сьогодні маємо можливість таким великим автобусом побувати в чудовому дендрологічному парку Софіївки. Діти і молодь з інвалідністю, загалом ті ще діти, які до 18 років, вони або в школі, або на якомусь навчанні, або постійно чимось зайняті ще в процесі навчання. Після 18 років в нас діє клуб спілкування «Нові друзі». І вже, ну як то кажуть, за 20-річну практику цього клубу ми можемо констатувати те, що більшість людей все ж таки в рамках свого подвір'я, свого дому, обмеженість соціальних контактів. Це зумовлено різними чинниками. В першу чергу це і маломобільні групи населення. Тобто в нас в місті не розвинена інфраструктура для того, щоб ми включали в суспільне життя людей з інвалідністю. Це і економічний стан по забезпеченню людей, які мають вади, тобто в них достатньо невелика пенсія і зачасту вони не працюють. Єдиним джерелом спілкування є інтернет або ж якась комунікація в телефонному режимі. Тому ми намагаємося чим частіше проводити якісь відеоперегляди, прості чаювання, творчі вечори, походи на кашу, тобто в межах міста. А ось такі екскурсії, вони надважливі, тому що вони запоминаються на все життя. Загалом ідея екскурсії пішла від батьків. І звісно, ми коли почали прораховувати, що це буде приблизно від 300 гривень на одну особу, ми всі розуміємо, що це достатньо великі кошти для сім'ї, тому ми залучили кошти місцевої влади в співфінансуванні 50/50. І тепер ми можемо, наприклад, долучити там не обмежену кількість, там 15-20 учасників, а можемо розширити нашу екскурсійну подорож навіть до масштабів 42 учасників. Тобто це завдяки підтримки міської влади ми маємо сьогодні саме таку велику кількість людей. Таких подорожей у дітей та молоді з особливими потребами не було вже тривалий час. На заваді була всім відома пандемія і карантин. Тож зараз для них мандрівка в Умань з її красивими парками просто як ковток свіжого повітря.